листи. Моє шанування вельми поважній публіці. В ефірі «Корнієві казки». Мене звати дядечко Корній. І сьогодні я пропоную вам звернути вашу увагу на стихійні явища, або взагалі на все те, що відбувається в природі. В природі, як відомо, немає поганої погоди, є просто ті люди, які починають скиглити і розказувати, що щось їм не так і не те. Сьогоднішній автор зовсім інакше ставиться до такого явища, як вітер. Юрій Ярмиш. Малий вітерець. У теплий день, коли сонечко ласкаво зігрівало землю, народився вітерець. Він був нерозумний, пустотливий. Побачив людину, що йшла дорогою, і жбурнув їй в обличчя жменію пилюки. Людина закашлялася. А вітерець засміявся і полетів далі. Бачить, вітряк стоїть. Дмухнув на крило. Крутиться! Розвеселився вітерець. Цікава робота. А вітряк і каже: «Дужче, дужче крути, допомагай мені! Люди спасибі тобі скажуть». Аж ось набридло вітерцеві дмухати на крила. І полетів він у поле, де росла пшениця. А поле було зелене-зелене, бо літо тільки починалося. Заманулося вітерцеві погратися з квітучими пшеничними колосками. Почав розгойдувати він тонкі стебельця. Знялася над полем легка жовта хмаринка, пилок. Зраділо пшеничне поле, сказало вітерцеві: «Це жовта хмаринка зараз на мої колоски сяде, і в них почнуться пшеничні зерна рости. А люди потім зберуть зерна, намалюють з них борошна і напечуть смачного хліба. Велике спасибі тобі! Он звідки та пшениця! Що я бачив у мішках на вітряку», – зміркував вітерець. Він погойдав зелені стебельця і полетів далі. Летів вітерець над селами, над містами, над різними країнами і думав: «Добре бути дужим, я і пшеничні стебельця можу розгойдувати, і крила вітрякові крутити, але мені хочеться ще більшого, хай мене не тільки і поважають, але й бояться». Почав вітерець дмухати з усієї сили. Став холодний і сердитий. Це був уже не вітерець, а великий вітер. Він зламав вершину дуба, погнав далеко поле маленьке біле козеня. Козеня заблукало і почало жалібно мекати. «Ме-ме, де моя мама?» А мама козеняти страшенно хвилювалася, аж доки діти не знайшли її наляканого малюка. Хвалько вітер був уже далеко. Він летів над синім морем і надимав паруси на рибальських човнах. «Хороший вітер», – раділи рибалки, – «попутний». Але вітер усе дужчав, почав заливати водою човни. Рибалки розсердилися, вітер тепер заважав їм витягати сіті з рибою. Він зіштовхував хвилі одну з одною і горлав: «Ого, я найдужчий у світі, ніхто проти мене не встоїть, ого!» Але тут попереду з'явилось щось величезне, чорно-сіре, завширшки воно займало півсвіту, а вершиною своєю підпирало хмари. Це була гора. Задавака вітер, що ніколи не бачив гір, і гукнув: «Гей ти, ану зійди мені з дороги, бо я тебе здомухну». Та величезна гора мовчала. Розлютився вітер, надув щоки і кинувся на гору, і раптом як вдариться об її кам'яний бік. Закричав, заплакав вітер: «Ой, боляче, ой-ой-ой!» І став він знову зовсім маленьким, слабеньким, слабеньким-слабеньким вітерцем. Пожаліло нерозумного хвалька сонечко. Визирнуло воно за хмари, і щоб вітерець не помер, зігріло його. Набрався вітерець сил, полетів пшеничні стебельця розгойдувати, вітрякові крила крутити, білі паруси човнам надимати, добру славу в людей здобувати. Така історія про вітер. Але і серед людей, хіба ні? Є люди, які можуть робити прекрасні, добрі справи. Але коли починають зазнаватися, чекає біди. І біди саме для таких людей. Але ви ж не такі. Ви добрі, прекрасні і розумні. Ставте вподобайку і підписуйтесь на нас у соціальних мережах. А якщо ви вважаєте, що ця історія може комусь стати в нагоді, будь ласка, поділіться нею. На цьому я прощаюся і бажаю вам казкових, теплих снів. Нехай вам насниться легкий, легкий і добрий вітерець.